З нами Іван Федоров вже на зв'язку, міський голова Мелітополя. Пане Іване, як ви оцінюєте сьогоднішню трагедію? Як вважаєте, якими можуть бути наслідки? Звичайно, якщо ми дивимося на сьогоднішні наслідки, то це катастрофа для тих людей, чиї домівки, чиї будинки буде затоплено. Звичайно, неможливо оцінити на сьогодні весь ущерб, який приніс ворог нам. Але якщо дивитись далі, то це величезна екологічна катастрофа для всього регіону. Ми розуміємо, що з Каховського водосховища запитувалась і система охолодження Запорізької атомної електростанції. І що важливо, зрошувальна система для сільського господарства на всьому півдні регіону. А також величезна кількість населених пунктів запитувалась Дніпровською водою для споживання пресної води мешканцями тимчасово окупованої Запорізької області. Так, наприклад, місто Бердянськ повністю запитувалось Дніпровською водою. Ну, не повністю, не 70% запитувалось Дніпровською водою. Селище Якимівка, величезна кількість населених пунктів також запитувалось саме з Каховського водосховища. Тож це точно екологічна катастрофа, і ворог це робить навмисно для того, щоб зробити неможливим розвиток нашого регіону після деокупації. Чи, можливо, вам відома якась певна активізація зараз є по Запорізькій атомній електростанції? Можливо, щось вам повідомляють місцеві? Я знаю точно, що наразі проводяться всі наради на обласному рівні для того, щоб унеможливити екологічну катастрофу. На жаль, сьогодні буде вкрай складно оцінити всю ситуацію, яка відбувається на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. І ми чітко розуміємо, що сьогодні, так як ворог її контролює, то і вже ворог, ми бачимо, не гребує нічим. Сьогодні в нас не стало Каховської гідроелектростанції. І ми також володіємо інформацією про те, що величезна кількість об'єктів на Запорізькій атомній електростанції, вона на сьогодні замінована. І точно потрібно втручання нашої міжнародної спільноти, наших міжнародних партнерів для того, щоб унеможливити дії ворога на Запорізькій АЕС. Почули вас, і давайте про Мелітополь все ж таки поговоримо. Яка ситуація станом на зараз в місті? Бачили інформацію про те, що ФСБшники туди позавозили своїх шпигунів, якщо їх можна так назвати, для того, щоб вираховувати патріотично, вочевидь, налаштованих українців або якась інша мета. Що скажете? Я б сказав, що сьогодні діяльність ворога на тимчасово окупованій Мелітопольщині, вона направлена по ряду напрямків. Перш за все, це вони намагаються знайти той спротив, який чиниться наразі на тимчасово окупованій території. Саме для цього вони наразі завезли якусь молодь із тимчасово окупованого Криму, із континентальної Росії. Основна мета цієї молоді – це вступати в комунікацію з місцевими мешканцями і задавати їм провокаційні питання. Чи чекаєте на контрнаступ ЗСУ, чи не чекаєте? Як відноситись до те, що тут тепер Росія і так далі. Навіщо вони це роблять? А вони ніяк не можуть зміритися з тим, що навіть після року і 5 місяців окупації жодної підтримки серед цивільного населення не існує. І тому вони намагаються таким чином погасити той спротив. Також ми бачимо тенденцію, що двояку тенденцію. З одного боку, ворог продовжує заїжджати до наших будівель. Наприклад, гуртожитку на вулиці 50-річчя Перемоги вони в черговий раз заїхали і зайняли своїми військовими. Але з іншого боку, ми бачимо, як вони почали вивозити все майно з деяких наших адміністративних та культурних споруд. Наприклад, з палацу дитячої та юнацької творчості на протязі останніх 3 днів вони вивезли абсолютно все майно, починаючи з меблів, закінчуючи якісь там культурними цінностями, які там були. А також ми бачимо, що продовжуються, на жаль, тортури над нашим цивільним населенням. Вони проявляються наступним чином. Продовжується викрадення наших людей, забирання їх в полон і тримання в полоні. Тож, якщо раніше ми говорили, що за рік це було трохи більше, ніж 1000 людей, які побували в полоні, то сьогодні ми можемо констатувати той факт, що це може доходити до десятка в день
тих людей, яких ворог забирає в полон. Причому абсолютно різних категорій, починаючи від журналістів, ті, які залишились в тимчасовій окупації, продовжуючи літніми людьми або студентами, яких ворог сьогодні визначив як там інагентам на території тимчасово окупованої Мелітопольщини. Але також не можу нарадувати те, що щодня міць ворога на тимчасово окупованій Мелітополі зменшується, тому що щось в них стається, якась там бавовна. І останніми днями ми бачили бавовну і на території Мелітополя безпосередньо, і вчора на території Михайлівки, де величезне скупчення російських військ. Тож сьогодні продовжується ліквідація ворога, і це не може нарадувати нас. І маємо повідомлення, маю його сказати і озвучити, результати засідання Ставки. Ніхто і ніщо, жоден росіянин не зупинить звільнення України, час якого настав. Про це написав секретар РНБО пан Данілов. От з приводу контрнаступу, що ви скажете, пане Іване, які там настрої зараз на Мелітопольщині, зокрема? Ведеться якась підготовка, чи там окупанти зараз зовсім про інше думають? Я думаю, що в рамках контрнаступу маємо право коментувати лише те, що ми, як цивільна влада і як місцеве самоврядування, готуємось до того, щоб після того, як наші героїчні військові звільнять наше місто від окупантів, в найкоротший термін відновити життєдіяльність нашого міста. Після сьогоднішньої події це буде зробити значно складніше, тому що приблизно 20% населених пунктів Мелітопольського району вони живилися водою безпосередньо Дніпровською. Але ж ми маємо бути готові. Вкрай неприйнятною буде ситуація, якщо наші героїчні військові, коли наші героїчні військові звільнять наші населені пункти, а ми не будемо готові до цього, до будь-яких викликів в тому стані, яким будуть наші міста. Тож маємо готуватися і маємо бути готові в найкоротший термін. Почули вас. Дякую за інформацію. Іван Федоров був з нами на зв'язку, міський голова Мелітополя.